Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Суднобудівний завод «Океан» продано за аукціону за 122 мільйони гривень. Власник – миколаївська компанія. Аварія на теплотрасі, яку обслуговує Миколаївська ТЕЦ. Без тепла будинки залишатимуться до ранку. День толерантності та доброти відзначили у Державній реабілітаційній установі Центр реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія». А тепер про ці та інші події докладніше. Сьогодні було проведено другий повторний аукціон з продажу цілісного майнового комплексу публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Власником підприємства стало Миколаївське товариство «Торговий дім «Анона», яке запропонувало ціну вищу, ніж інший претендент – 122 мільйони 195 тисяч гривень. Участь в аукціоні взяли два претенденти. В результаті торгів з можливістю зниження початкової вартості оголошена сума з 1 мільярда 163 мільйонів була покроково знижена до 93 мільйонів, після чого учасники аукціону почали змагання. Остаточна сума склала 122 мільйони 195 тисяч гривень. Покупець – ТОВ «Торговий дім «Анона». Його директор Ігор Волошин з 2016 року очолював раду кредиторів заводу «Океан». Завод «Океан» буде будувати кораблі. Як би хто не хотів знищити українське суднобудування, як би хто не хотів би, щоб Україна не, щоб вона не відродила славу виробничу саме кораблебудування, їм нічого не вдасться. Призначений судом ліквідатор підприємства Ірина Сербін подякувала працівникам заводу і нагадала, що наступний етап її роботи не менш важливий. Йдеться про організацію процесу з повернення заводчанам боргів із зарплати. Далі нас чекає жах, ще більша війна, ніж була до цього, але я впевнена, що дорогу осіліти душі, і ми будемо йти вперед, рухатися вперед. Я дуже вдячна саме вам, тому що в найскладніші моменти судів в апеляції, тих моментів, коли, ну ви ж розумієте, що мені так само, як людині, яка відповідальна за весь процес, і погрожують і фізично, і морально, і всіляко. Сума боргів із зарплати океанівцям – близько 90 мільйонів гривень. Наталії Гавриловій, яка працювала помічником начальника технічного відділу заводу, не доплатили 80 тисяч гривень. Ми їх не вкрали, ми не десь їх не просили, ми їх заробили. І ми їх дуже довго чекали, сподівалися, і вже так і молилися. І де ми тільки не бували, скільки у нас тут церков у Миколаїві, ми ходили у кожну церкву і молилися, щоб нам ці гроші якось повернули. Ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін напередодні аукціону повідомляла про можливість провокації з метою зірвати торги. Тому поблизу підприємства чергували співробітники поліції та рятувальники. Жодних ексцесів не сталося. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі міста тимчасово відключено опалення у будинках. Причина – усунення дефекту на теплопроводі на розі вулиць Корабелів та Радісної. Дефект виявили через збільшення підпитки тепломережі на цій ділянці в кілька разів. Бригади Миколаївської ТЕЦ та аварійної служби розпочали ліквідацію дефекту на трубопроводі в тепловій камері о 9 ранку. Розвернуло на переході трубопровід. Йде відкачування води. Відповідно, готуємось до усунення дефекту, до зневоднення. І потім будемо заварювати. Слава Богу, що обійшлось, що дефект по шву зварювання. Думаю, що не так багато часу займе його усунення. Не так багато часу займе його устранення. Причина аварії – зношені мережі теплопостачання. На жаль, наші мережі достатньо зношені, хоча усі гідравлічні випробування, всі профілактичні заходи з підготовки до опалювального сезону, всі були виконані в повному обсязі. Але, на жаль, передбачити подібне ми не могли. Світлана Федорчук мешкає неподалік. Розповідає, вже о 10 ранку батареї були ледь теплі. А через дві години буквально дуже холодно стало. Моментально холодно страшно. На вулиці тепліше, чесно. Зараз ось дитину із садка забрала. Йдемо додому. І будемо одягнені. І спати одягнені будемо. Бо коли відремонтують – невідомо. І дуже холодно. Тепловики обіцяють усунути дефект до ранку. Приблизно це буде до 9 утра. Приблизно це буде до 9 години ранку. І це Заводський та Центральний район. Це Макарова, Московська, тут район старого залізничного вокзалу, частина проспекту Центрального, Шнейрсона і тому подібне. В будь-якому випадку споживачам за цей час не буде нараховуватись плата за опалення.
Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у зв'язку з воєнним станом 6 громадських організацій та формувань утворили об'єднання територіальної оборони «Скіфія». До складу увійшли громадські формування «Бузький гард», «Національний резерв», «Миколаївська варта», об'єднання «Авто Євро Сила Миколаєва», «Національна варта» та «Правий сектор». Про мету створення та діяльність «Скіфії» розповів учасник об'єднання Ілля Зелінський. Ми, в принципі, зібрались і окреслили своєю метою, що ми, в принципі, можемо як і розрізнено працювати, але я гадаю, що зараз треба якось долучатись до більш чогось спільного, загального, тому що виклик у держави дійсно такий серйозний, воєнний стан, і в разі чого ми вже не будемо розрізненими групами. Ну і вирішили об'єднатись в таке окрему групу тактичну при територіальній обороні, назвали її «Скіфія» на честь наших пращурів. Тобто, в принципі, вирішили, що в даному контексті, в силовому блоці ми рухаємось разом. По цьому питанню. Рухаємось не самостійно, ми, в принципі, ніякої самодіяльності не робимо, ми співпрацюємо зі всіма правоохоронними структурами, силовими структурами, щоб там нікого не лякати, що це якась атаманщина почалась. Да? Ми працюємо легально, працюємо там згідно чітких повноважень, які ми маємо. «Скіфія» займатиметься охороною громадського порядку. Долучилися 100 учасників. Співпрацю обговорили під час засідання з головою обласної державної адміністрації Олексієм Савченком. Я прийняв рішення таке, щоб ви всі зібралися. От, і на цьому зібранні визначили такі реперні точки, по яких будете рухатися. 10 грудня ми скликаємо територіальну оборону і виходимо на вишкіл з 10 по 17 грудня. Тобто 7 днів ми будемо знаходитись на зборах. Я думаю, що ми по цих зборах повинні вже потім більш детальніше визначитися і по ротам, і по керівникам, і тим більше, що по навчанню, по настановам, по всьому. Всі повноваження, на яких і підстави, на яких буде діяти «Скіфія», це підстави по територіальній обороні. Окремо, те, що я казав, що так як ми являємося формуваннями, ми під загальною назвою будемо робити свої статутні зобов'язання. Те, що там законом ми можемо робити. Можемо допомагати при затриманнях, можемо затримувати, викликати поліцію, тобто можемо реагувати на будь-які там протиправні дії, як громадські формування. Голова громадської організації «Національні дружини Миколаєва» Олександр Глущенко розповів, їхня організація також долучиться до територіальної оборони, але не у складі «Скіфії». Ми до цього, коли його ввели воєнний стан, ми проводили вишкіли з медицини, вишкіли з тактичні вишкіли, поводження зі зброєю, стрільби були, на полігони їздили. Просто у нас буде більше акцент зараз ставитися не на соціальну там діяльність якусь в місті, а більше акцент буде ставити на підготовку людей, в разі чого бути готовими. Медично готовими, морально готовими і тактично готовими. Мета цих заходів, щоб люди, коли вже дійсно почнеться війна, іменно повномасштабна, бути готовими. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Перші зимові опади не спричинили збільшення кількості аварійних ситуацій на дорогах Миколаївщини. Техніка та співробітники працювали понаднормово. На всіх автошляхах області сніг прибрано, а наслідки у Желедиці усунуті. За необхідності водіям допомагали рятувальники. Таку інформацію під час брифінгу у будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації повідомили представники комунальних служб та державної служби з надзвичайних ситуацій. Початок снігопаду 30 числа о 8 вечора була виведена техніка снігоприбиральна в кількості 72 одиниці. За цей час було використано 709 тонн піщано-соляної суміші, 474 тонни солі. Проїзд по дорогам державного значення був забезпечений в повному обсязі. Були невеликі затримки після прибирання снігу, був розроблений накат, однак силами облавтодора цей накат та Желедиця була ліквідована. Допомога надавалась водіям, які не змогли самостійно продовжити свій рух,
знаходились так називаємо відстої на період, поки працювала автодор, посипали, а потім вже на ранок не могли самостійно. В основному автомобілі великовантажні, з великим вантажем, перегрузом. Була на допомога водіям, 40 автомобілів, на допомога людям, 50 чоловік. Потерпілих не було. Про відкриття міської ялинки та святкові заходи у Миколаєві під час брифінгу в міській раді розповів начальник міського управління культури Юрій Любаров. На площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Головну ялинку Миколаєва, як і в інших містах України, відкриють 19 грудня. О 18-й годині розпочнеться музикальний концерт «Навколосвітня подорож під Новий рік». Участь у цьому мюзиклі приймуть участь кращі миколаївські артисти, виконавці та колективи. І потім цей мюзикл таке перейде у вечірню концертну програму за участю гуртів «Bad Sisters», фаєр-шоу, гурту «Радіо Старс» та Олександри Козакової. Тобто буде таке вечірнє велике свято. Святкові заходи для дітей біля Каштанового скверу розпочнуться 23 грудня. Там відкриють ретро-ялинку. Свято почнеться, як вже і минулому, і позаминулому роках, почнеться у дитячому містечку Касках, де з'явиться Святий Миколай, і потім з усіма учасниками карнавальної ходи він перейде до Каштанового скверу, де почнеться програма «Дивовижні пригоди козака Морозенка». Така дитяча програма. Це розпочнеться о 12:00 у дитячому містечку Казка. У новорічну ніч на миколаївців чекає концерт за участі виконавців та колективів міста. 7 січня – концерт духової музики «Молоді Різдва. Просто неба». Крім того, в період зимових канікул програма для дітей у Каштановому сквері проходитиме щодня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. День толерантності і доброти відзначили сьогодні у Державній реабілітаційній установі Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія». Майстер-клас та концерт для вихованців дітей з інвалідністю організували у закладі. Микиті Красовському 14. 8 років він проходить реабілітацію та соціалізацію в центрі «Мрія». Його діагноз – аутизм. Сьогодні разом з іншими вихованцями бере участь у майстер-класі. Вирізає з паперу новорічні прикраси. Мені подобається, мені дуже подобається 8 група. Інтересна, бо зрости – це для трьох цих дітей. Це щоб я вчусь щось хороше, вот, щоб все знати і зробити тільки по професіоналу. Я вмію робити якийсь замки, робити сніжки, вот, вирізати ангели, вот, грати доміно, вот, і бути відповідальним, робити які правила. Вот. Ірина Величко, мати Микити Красовського, розповідає, діагноз дитині встановили у 5,5 років. Коли вперше прийшов до закладу, не розмовляв взагалі. За 8 років досягнув значних успіхів, каже мати. У порівнянні з тим, які ми прийшли, і тим, якими ми є зараз, то, звісно, ми зробили величезний крок уперед. Ми на даний момент співаємо, танцюємо, малюємо картину. Ну, тобто розвиваємо дитину. Ми ходимо до школи і ходимо сюди. Для того, щоб у нас був баланс. Там ми отримуємо знання, тут творчий розвиток. Хист до малювання у Микити з'явився вже у центрі реабілітації. Одна з його робіт висить у кабінеті керівниці служби соціальної реабілітації, абілітації Оксани Рибенчук. Жінка розповідає, в центрі реабілітується близько 300 дітей від 0 до 18 років з різними нозологіями. Це і дітки з руховими порушеннями, і з психічними порушеннями. Вони отримують комплекс реабілітаційних послуг, отримують педагогічну, психолого-логопедичну корекцію, а також медичний супровід і заходи з фізичної реабілітації. Від самого маленького, тобто дітки раннього віку, від 0 до 3 років, вони знаходяться в групах матері дитини. В цих групках мама проходить реабілітацію і отримує ті послуги, які дитині за індивідуальним планом реабілітації і навчається тим способом, щоб з дитиною продовжити реабілітацію в домашніх умовах. І також дітки аж до 18 років можуть отримувати послуги, комплексні послуги з соціальної реабілітації.
Завдання центру реабілітації – підготувати дитину до соціуму, говорить Оксана Рибенчук. Без команди не буде тих результатів, які ми ставимо перед собою. Тільки комплексний підхід і взаємодія з батьками, які теж є учасниками реабілітаційного процесу, тим буде наш результат більш ефективний. Тим більше результатів ми досягнемо, і дитина і в плані соціалізації, і в плані подолання тих порушень, які є у дитини. Одна з форм соціалізації – заходи, подібні сьогоднішньому, коли до дітей з інвалідністю приходять гості. Цього разу це вихованці та викладачі дитячої музичної школи номер 8. Олена Володницька та Аліна Ткаленко виступали на сцені. Я хотіла розвеселити дітей, у яких не все гаразд зі здоров'ям, щоб їм було весело. Мене сьогодні привело те, щоб теж розвеселити дітей, щоб вони теж одужали і їм було легше. Це важливо і для дітей, які слухають, тому що музика, вона впливає на підсвідомість, впливає на людину, її розвиток не так, як будь-який інший вид мистецтва, скажімо так. Для вихованців школи це можливість реалізувати себе. Вони вже чомусь навчилися, і вони можуть показати, що вони навчилися. Вони розуміють, що це діти особливі. Вони вчаться не просто брати щось, коли їм хтось дає цукерку або ще щось, а вони вчаться віддавати. Вони розуміють, що вони приходять і вони щось мають подарувати гарний настрій, гарне враження, гарне відчуття. Концерт для вихованців реабілітаційного центру тривав 30 хвилин, 12 номерів. Більше вони не витримують. Для них ми маємо визначити певну дозу, яку вони зможуть гарно і приємно сприйняти. А номери були різні – і вокальні, і інструментальні, фортепіано, і гітара, скрипка була. Але певний, на що ми хотіли зробити акцент, це ритмічна музика. Ритмічна, тому що ми зрозуміли, що от вже другий концерт, і ми розуміємо, що діти відчувають ритм, вони одразу реагують. Наступна зустріч в рамках тижня толерантності і доброти відбудеться в цьому закладі 6 грудня. До вихованців з програмою «Ми разом з вами» приїде колектив Миколаївського будинку творчості. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і бажаю вам всього найкращого.